А в Каліфорнії загиблих через пожежі вже 40. Там палають 86 тисяч гектарів лісів. Знищено десятки виноградників. Тим часом частині погорільців дозволили повернутися додому. Вогняна стихія відійшла від їхніх осель. Як каліфорнійці заново обживаються у власних домівках? Дивіться. Прибуркати лісові пожежі у найбагатшому штаті США – Каліфорнії – поки що не вдається. Утім, прогрес у цій справі є. Завдяки невпинній роботі вогнеборців додому можуть повернутися тисячі каліфорнійців, які раніше змушені були евакуюватися. Тамі, власниці будинку у містечку Санта-Роза, пощастило. Її обійстя лихо обійшло стороною. Вогонь, який вирував всього за кілька метрів від дому, зачепив лише паркан. Поблизу спалахнуло о пів на четверту ночі, але пожежники прибули миттєво. Будинок сусідів палав, зайнявся і наш дерев'яний паркан. І рятувальники кинулися трощити його. Це допомогло зупинити вогонь. Це просто дивовижно. Те, що вдалося зробити пожежникам, неймовірно. Помалу повертаються й сусіди Тамі, ті, кому є куди. У Санта-Розі кипить робота, кожен приводить до ладу свою господу. Разом з жителями міста працюють комунальники. У них роботи чи не найбільше. Прибирають згорілі автівки й дерева з вулиць. Ремонтні бригади тим часом відновлюють комунікації. Нам щойно відновили електропостачання в будинку. Сподіваємося, це вдасться зробити і в інших помешканнях. Якщо на використання струму скасують обмеження, багато людей повернуться у місто. У моєму будинку все гаразд. Тут тхне димом та все брудне, але це можна пережити. Усього з небезпечних зон у штаті виїхали понад 100 тисяч людей. Лісові пожежі через спеку у Каліфорнії – не дивина. Місцеві стикаються з ними чи не щороку. Однак нинішні – чи не найбільш спустошливі в історії США. Вони вже забрали десятки життів. Людмила Панасюк, новини, телеканал «Інтер».